Сьогодні вночі буде працювати 35 чи 36 одиниць. Ми трішки зменшили кількість щиток сьогодні на ніч, бо вже фактично п'яту добу люди працюють. Зрозуміло, що вони працюють безмінно, але все рівно накопичення такої от усталості, воно вже відбувається, тому треба дати людям трішки відпочити. Завтра трішки посилимо роботу з дворовими приїздами і дворами. Тут десь порядка 6-8 одиниць будуть працювати в дворах і десь штук 5-6 буде працювати в дворових приїздах. Зараз ми на ніч виводимо трактора, які працюють по тротуарах. Ці тротуари зараз вони вже перетворились на кашу, тому зараз цю кашу треба цими тракторами прибрати. Тобто загальна кількість людей, яка зараз буде вночі працювати, десь, я думаю, що під 50 у цю ніч. Оскільки ми не очікуємо, в принципі, великого снігопаду, то ми цю ніч даємо можливість людям трішки відпочити, бо синоптики нам говорять, що найближчими днями знову буде погіршувати ситуація, і буде сніг, і навіть на вихідні обіцяють дощ, тому треба людям трішки дати відпочити. Засідання штабу закінчилось. Ми проговорили ті проблеми і ті заявки, які були у нас на 15.80 на протязі дня. Подивились, що виконано, що не виконано, які там де певні моменти, де треба підсилити нашу роботу. Заслухали представників районних рад, які розказали про стан під'їздів до дитячих садочків, шкіл, медичних закладів. Розписали план роботи на ніч, розписали техніку, проговорили місця, де ми будемо зараз з 9 години розпочнемо вивіз снігу, проговорили, чим будуть займатися наші трактори зі щітками, чим будуть займатися КДМ, то напрацювали план наших дій і план нашої роботи до ранку. Зранку буде наступне засідання і наступне планування. Зараз ми прийняли рішення, що ми надамо перевагу нашим віддаленим районам і таким так званим другорядним вулицям, таким як там Грушевського, 23 вересня, Баяна, Грабчака, Новроцького, бувша Красіна, потім КДМ зараз залишили на випадок, якщо сніг посилиться і треба буде посипати, тому КДМ зараз стоять на чергування. Ми зараз з вами робимо корисну справу. Оглядаємо місто, зразу даємо заявки, даємо розпорядження про почистку тих чи інших вулиць. Зараз з вами піднімемось на так званий наш серпантин. Тут була проблема сьогодні, була заявка, що тут не мог розвернутися общественный транспорт, поэтому сюда, вы видели, двигается техника, которая сейчас будет эту ситуацию тут исправлять.
говорити про те, що тут неможливо приїхати, там і є, як ви кажете, тут жесть. Ви бачите, що забуксував. Є дороги в місті Полтава, от такі, як вулиця Покровського, де є проблема з тим, що вони достатньо з великим кутом нахилу і не завжди снігоприбиральна техніка може зайти. Пам'ять собі Покровська. Ну, в принципі, я думаю, що Олег попробує його пробити туди аж до незалежності. Тобто, в принципі, пусть хоч в одну сторону, в другу пройде. Я думаю, що цього буде достатньо. Вась, ну я зараз по кольцу їду, я думаю, що пора КДМ-ки пускати, щоб посипали. Зараз будуть виїжджати КДМ, посипати гор. Уже пора.